Вас вітає служба інформації 9 каналу. Навіть в умовах карантину ми поки що працюємо у звичному режимі. Адже ви маєте право знати, що відбувається в місті та регіоні. В студії Артур Терещенко і сьогодні у випуску про таке. Два нові випадки зараження коронавірусом підтверджені у Чернівецькій області. Активний відпочинок плюс еко-ініціатива. На Шевському острові висадили 300 сосен. Автопробіг і вшанування загиблих. День добровольця відзначили у Дніпрі. Священні тексти руками кожного. Медики лікарні імені Мечникова долучилися до всеукраїнської акції «Переписування Біблії». 5 лабораторно підтверджених випадків коронавірусної інфекції зареєстрували в Україні станом на 16 березня. З них 4 у Чернівецькій області, 1 летальний у Житомирській. На Дніпропетровщині офіційних лабораторно підтверджених випадків захворювання наразі немає. Для іноземних громадян в'їзд на територію країни тимчасово обмежений. Аеропорт Дніпро міжнародні авіасполучення призупинив. Нагадаємо, з 12 березня і поки що по 3 квітня в освітніх, дошкільних і медичних закладах Дніпропетровщини триває карантин. Коронавірусну інфекцію може встановити лише лабораторія Центру громадського здоров'я у Києві. Специфічного лікування для цього захворювання наразі не існує. Це якби закон епідеміології, що на один виявлений випадок є 100 невиявлених випадків. Саме головне при цьому захворюванні – вплинути на те, що якщо захворів, сиди вдома, самоізолюйся, уникай місць масового перебування, не ходіть як з дітьми до торгових центрів. Санітарні заходи під час карантину також впровадили в установі окружного адміністративного суду. На вході біля турнікету фахівець з медичною освітою, всім без винятку, журналістам у тому числі, вимірює температуру безконтактним термометром. Якщо температура підвищена, людині рекомендують негайно звернутися до свого сімейного лікаря. Також запевняють, працівники суду в приміщенні регулярно миють підлогу з дезінфекційним засобом, а також обробляють ручки, дверей і поручні. Перш за все, симптоми коронавірусу починаються з підвищеної температури. За умови будемо прохати не відвідувати приміщення, за умови якомога швидше надати відповідні документи, тобто реалізувати візит до суду та звернутися до лікаря. Дніпро разом з усією Україною відзначив День добровольця. Бійці з різних підрозділів влаштували автопробіг. Так символічно нагадали містянам про цінність добровольчого руху. Проспектом Яворницького проїхали близько 30 автомобілів із національними та бойовими прапорами. Учасники заходу потім вшанували пам'ять загиблих героїв. Людмила Калініна долучилася до батальйону «Донбас» від початку його заснування. Пригадує, тоді навесні 14-го по роботі їздила у Костянтинівку, що на Донеччині. Обурилася, коли побачила на блокпостах прапори так званої ДНР. Общалась тісно з Семеном Семенченко в Фейсбуці, месенджері. Він пригласив мене, я бувший медработник. Батальйон «Донбас» – просто помочник. Спасибо Боже, я не збиралась воювати, нічого, теж такого не треба, знаєте, регалії вішати. А залишилося. Тому що у нас була Карловка, перші 5 погибших хлопців 23 мая. Тобто я їх всіх до сих пор пам'ятаю, і мировоззрення, тобто я розуміла, що я домой вже не можу повернутися. Разом із батальйоном «Донбас» пройшла гарячі точки зони АТО. Під час виходу з Іловайську отримала поранення і потрапила у полон. Звідти до Дніпровської лікарні Мечникова її забрали бійці Полтавської медичної роти. Після лікування Людмила знову повернулася на війну. На дембель пішла у 18-му році. Я до сих пор пам'ятаю, 14-й рік – це, мабуть, найжорсткий рік, найболезненний рік, да, в спогадах. Ну і чувство бешеної такої гордості внутрі за тих, хто не побоялися. Даже мобілізовані ребята, вони ж не окупались. Вони йшли і попадали в цю розворовану армію, воювали в шльопках. Вот этот принцип добровольця – це свято, це вот здесь внутрішнє, сердечне, понимаете? У День добровольця у Дніпрі зібралися бійці та бійчині різних підрозділів. Азов, Айдар, Донбас, Правий сектор, Дніпро-1, 25-та та 93-я бригади. Разом у сквері героїв вшанували пам'ять загиблих побратимів і посестер. Спасибо. Зустріч продовжили автопробігом. Близько 30 автомобілів з національними та бойовими прапорами рушили від обласної адміністрації до музею АТО.
Це дуже важливо, щоб нагадати людям, що є добровольчий рух, що є люди, які не вагалися та пішли на війну, що є люди, які повернулись додому, роблять корисні соціальні справи, і ці люди без вагань знову візьмуть в руки зброю та підуть на схід. Олександр Клименко у складі медичної служби вивозив поранених з-під Донецького аеропорту, а також з опитного водяного пісок. Вважає, що бути добровольцем – його обов'язок. Я пішов, як і всі, в березні у військкомат, але нас не відправили. Ну, сказали, що ми вам зателефонуємо, ви вам скажемо. Ну, а в мене загинуло влітку багато товаришів, і я вирішив теж піти захищати свій дім. Добровольці – це люди, які не вагаються і знають, за що вони борються. Георгій Марков, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Дніпропетровський окружний адміністративний суд відтепер охоронятиме служба судової охорони. 16 співробітників нового органу пройшли ретельний відбір і мають досвід роботи в інших правоохоронних органах. Присягу склали у присутності журналістів 9 каналу. Владислав готується скласти присягу як працівник охорони суду. Розпочав свій професійний шлях у 17 років з лав курсантів. Близько 8 років присвятив правоохоронним органам. Потім вирішив змінити форму поліцейського на службу судової охорони. Каже, умови праці більш привабливі. Я раніше вже працював в правоохоронних органах поліції, і ця професія близька до моєї освіти та безпосередньо тієї професії, яку я обіймав раніше. Дніпропетровський окружний адміністративний суд відтепер охоронятимуть спецслужбовці судової охорони. Це новий орган. Раніше такі послуги надавали приватні компанії. Керівництво суду впевнене, що ця зміна якісно підвищить рівень охорони порядку в установі. Працівників, які прийшли на роботу в судову охорону, раніше працювали в правоохоронній системі. Тобто для них ця робота добре знайома і вони знають, як якісно робити. Кращої охорони в судовій системі ще не було. За ті роки, які я працюю, 10 років в судовій системі, це краще і ми сподіваємося, що всі будуть задоволені. Працівники суду кажуть, підрозділи охорони конче потрібні. Конфліктних ситуацій в установі виникає чимало. Це спроби зірвати судове засідання, порушення громадського порядку та провокації. Усі конкурсанти пройшли відбір. Бажаючих було чимало. Конкурс на посаду – 3 людини на місце. Проходили іспит з фізичної підготовки та співбесіду. Багато у нас співробітників, які мають бойовий досвід, це учасники антитерористичної операції на сході країни. А підготовка проходить в нас на базі нашого територіального управління за допомогою нашого відділення професійної підготовки. Згідно планів, це двотижнева підготовка. Це тиждень теоретична підготовка та тиждень стажування безпосередньо в судових установах. На вірність українському народові в установі суду склали присягу 16 співробітників і одразу приступили до охорони порядку. Стас Коновалов, Тарас Іванов, новини 9 каналу. На острові Шевський у Дніпрі з'явилися молоді сосни. Учасники акції на каяках перевезли до місця висадки 300 дерев. Організатори таким чином вирішили поєднати активний відпочинок з екологічною ініціативою. Як це було, бачив Влад Яценко. Пані Інга вдягає захисний жилет, обирає собі каяк і весло, слухає інструктаж. Він цього разу із поведінки на воді і з висадки дерев. 14 березня група людей зібралися не лише активно провести вихідний на Дніпрі, а й висадити сосни на острові Шевському. Це завжди приємно просто побути на воді. Любий стрес уходить, будь-які неприємності забуваєш, позитивно всю неділю. А во-вторых, совмістити це з полезним і приємним, в тому числі, ділом, посадити дерев'я – це взагалі великолепно. Висадити близько 300 сосен і поєднати це з активним відпочинком на каяках вирішили в Дніпровській природній інспекції та в організації «Тревел Каяк». Локація не випадкова. Острів Шевський каякери відвідують часто.
Брак зелених насаджень кидається їм у вічі. Мені розповідала, наприклад, моя тітка, моя бабуся, що раніше, коли курсував річний трамвайчик, вони приїжджали на остров Зелений, на остров Шевський, на Олексійський. Вони тут відпочивали, на вихідні приїжджали. А зараз, наприклад, ми поляну цю йшли, тут дерев зовсім немає, одні кущі. І хочемо, щоб тут відродився сосновий ліс. Висаджують дерева на острові вже не вперше. Проте, за словами організаторів, відпочивальники власноруч завдають шкоду острову. Є вже частина, 2 роки підряд ми саджаємо якісь саджанці, які дивляться, вони добре себе тут відчувають. Саме головна проблема – це граждані. Увидів ёлочку, треба викопати і відвезти додому. Якщо ви бачите якісь саджанці, не треба їх вивозити. Саме просьба – не палити на островах і не залишати мусор, тому що це саме проблема для островів. Люди, виходячи на воду, вони бачать цю красоту і це їх заряджає. Ми ще проводимо екоакції по збору сміття. Ми його сортуємо і здаємо його в переробку. Пані Інга ж ділиться. Знайшла ще одне улюблене місце у Дніпрі, де тепер буде час від часу доглядати за висадженими деревами. Навіть не знала, що тут є така поляна. Тепер буду приходити, провідувати наших діток. Сестри Любов та Аліна Сонник намагаються використовувати якнайменше пластику. Та вже відмовилися від пакетиків. Кажуть, приємно долучатися до екологічних ініціатив. Зелені легені країни помирають, а ми таким чином хоч якусь малесеньку частинку, да, хай вона буде крихітною, але внесемо. Це дуже важливо, якщо кожен почне з себе і буде хоч крихітку робити, а не тільки критикувати, да, тому що в нас це всі вміють дуже гарно робити, то, мені кажеться, наша планета стане кращою. Просто кожна людина повинна почати з себе. У нас зараз проблеми з екологією, з чистим воздухом. А сосна, вона дає чистий воздух. Тому чим більше у нас деревів, тим легше нам дихати. Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Священні тексти руками кожного. Медики лікарні імені Мечникова долучилися до всеукраїнської акції переписування Біблії. Цей проєкт започаткувало Українське біблійне товариство ще у 2018 році. Його мета – об'єднати людей довкола Божого Слова у незвичний спосіб. Кожен учасник акції може написати один із віршів Святого Письма, з яких у результаті зберуть рукописний варіант Біблії. Ініціативу підтримали християни всіх конфесій – військові, лікарі та молодь. Головний лікар Сергій Риженко теж написав одного вірша. Загалом їх 32 тисячі, а отже «Захід» номінували на Національний реєстр рекордів України. Також у рамках проєкту організатори дарували друковані Біблії усім охочим, а частину книг передадуть в реанімацію – пораненим бійцям. Зараз ми вже на фінішний прямий. Зараз залишилось 800-700 віршів. І ми плануємо цю акцію презентувати в червні цього року. Це буде 6 червня, буде Всеукраїнський день молитви. І ми там будемо презентувати цей проєкт, який вже закінчений. Кожна людина, яка приймає в цьому участь, після червня отримає сертифікат, в якому буде написано ім'я, прізвище та ім'я та по батькові цієї людини, а також буде написано вірш, який ця людина писала. Важно жити по Божим принципам, допомагати друг другу. Особливо, коли біда, біда в государстві, біда, яка зв'язана із заболіваннями, такими як коронавірус. І тільки в місті ми можемо побідити, коли будемо єдині. Де правда, а де фейк? Як реагують у світі на коронавірус? Чим займатися на карантині? На ці та інші питання шукала відповідь наша Оля Василець. Спеціальний огляд просто зараз. Так, а ви вже помили руки? Якщо ні, то дивіться, як це робить співак із The Killers Брендон Флордс. Turning saints into the sea, swimming through sick lullabies, choking on your alibis.
Якщо ця пісня вам не сподобалась, можете заспівати будь-яку іншу свою улюблену. Ну, «Червону руту», наприклад. У Чорногорії станом на 16 березня жодного зареєстрованого випадку коронавірусу. Усі тести, які робили, виявилися негативними. Проте в країні почали діяти суворі обмеження. Зокрема, обов'язкова самоізоляція вдома для усіх мешканців країни і для всіх іноземних громадян строком на 14 днів. Забороняється харчуватися в готелях усім, окрім, власне, мешканців готелю. Не працюватимуть дискотеки, нічні клуби, бари, кафе, крім тих, які можуть організувати доставку їжі. У Великобританії карантин поки що не впроваджують, усі обмежувальні заходи – це швидше рекомендації. До того ж, урядовці переконані, що пік епідемії ще попереду. Якщо вести карантин зараз, то люди просто втомляться від самоізоляції. Ось, наприклад, принц Чарльз вітає Роні Вуда не рукостисканням, як зазвичай. У Німеччині на карантин добровільно пішло ціле село неподалік Берліна. Так вирішили, коли їх відвідала інфікована на коронавірус мешканка столиці. У Ватикані вирішили великоднє богослужіння 12 квітня проводити онлайн і без вірян. Про це Святий Престол повідомив 15 березня. Аудієнції та проповіді Папи Римського теж проводитимуть за допомогою онлайн-трансляцій. Не тільки меми породжує коронавірус, а і фейки. Багато фейків. От, наприклад, один про те, що португальський футболіст Кріштіану Роналду поділиться своїми готелями для того, аби там розмістити хворих на коронавірус. Про те, що Роналду ділиться готелями, написало видання «Марка». Потім новину видалили, але нічого так і не пояснили. Так що ізолюватися в Португалії ще й в готелях Роналду, ще й коштом його готельного бізнесу не вийде. Якщо ви вдома на карантині і вже не знаєте, чим себе зайняти, то у нас для вас є кілька ідей. От, наприклад, ви можете поратися в себе вдома на городі, але дивіться, щоб там не було масового скупчення людей. Ще можете помити вікна, але тут теж обережно, і зробити генеральне прибирання. Якщо фізична праця не для вас, то є опера, Віденська опера. На час карантину вони відкрили доступ до своїх архівів. Зараз посилання на екрані, а потім внизу під цим відео на нашому ютубі. А ще видання Bit.ua зібрало докупи освітні платформи і розповіло, як час провести з користю і дізнатися щось нове. І актуальна інформація щодо коронавірусу ось тут. covid19.com.ua – це сайт Кабінету міністрів України, і там є гаряча лінія для довідок. Тож, мийте руки, хоч під червону руту, хоч під що завгодно. Майте здоровий глузд, бережіть себе та рідних. Зрештою, у вас є тільки два варіанти – ви або захворієте, або ні. Усім цьому, усім па! Час основного блоку новин вичерпано. Наступний випуск у вівторок ввечері. Ну а далі на нашому каналі новини спорту та прогноз погоди. Також буде актуальне інтерв'ю. Будемо обговорювати особливості туризму під час карантину. Гостя 9 каналу поділиться власним досвідом. Зберігайте спокій, не панікуйте та пильнуйте себе. А маєте цікаву, актуальну чи термінову інформацію, телефонуйте 067 1000 6 9 9. Ну і не перемикайтесь, буде цікаво.